Ця лабораторна присвячена моделюванню тканин. Отже, по-перше, ми обираємо одиниці виміру сантиметри, перевіряємо за допомогою головного меню Customize Unit Setup. Далі розгорнемо видовий екран перспективи та в ньому створимо плейн. Розміри плейна 500 на 500. Якщо ви не бачите полігональної мережі, натисніть F4 на клавіатурі. Нам не потрібно на підлогі полігональна мережа, отже ми встановлюємо сегментами за довжиною та шириною 1. А після того, як ми встановимо ці сегменти, зробимо наступне. Переведемо цей елемент у editable полі, для чого правою кнопкою клацнемо на виділеному об'єкті, а беремо convert to editable полі. Після цього перейдемо до режиму редагування Edges. Виділимо з зажатою клавішою Ctrl боковий Edge, активуємо інструмент переміщення та з зажатою клавішою Shift витягнемо догори ось такі елементи вільно. Далі перейдемо до інструменту виділення, активувавши його, та виділимо верхню нижню ребро, скористаємось командою Connect та беремо кількість елементів. Ще раз скористаємось командою Connect. Перейдемо після цього до режиму полігонів та за допомогою команди Extrude вдавимо цей полігон зовні. Та видалимо цей елемент. Тобто це буде у нас вікно. Далі виділимо цей полігон, скористаємось командою Detach для відсоєднення та надамо назву підлога. Вийдемо з режиму редагування, оберемо верхні елементи та надамо їм назву стіни. Wall. А після цього можливо на ці елементи додати модифікатор UVWMap у режимі боксу. Обираємо бокс. Ще раз робимо конверт to editable полі для того, щоб позбавитись у стеку модифікаторів зайвих модифікаторів. Отже, ми створили робочий простір, в рамках якого будемо моделювати. По-перше, будь ласка, відкрийте текстури, які ви завантажили з Google Chrome. Та оберемо для підлоги та для стін відповідні текстури. Наприклад, на підлогу ми встановимо ось такий варіант, а на стіни якийсь ось такий варіант. Це наприклад. Далі створимо ще одним методом штори. Зробимо наступним чином це. Перейдемо до режиму догори, топ. Та у цьому режимі ми бачимо пройму для вікна. Створимо за допомогою плоских форм лінію Bezier. Профіль для штори. Ну, наприклад, щось ось таке. Тобто це складки цієї штори. Перейдемо до режиму перспективи. Та побачимо, що цей елемент на підлозі. Встановимо його вище.
здублюємо зажатим шифтом. Декілька разів. Нижній профіль, будь ласка, використовуючи інструмент масштабування, завісю відмасштабуйте. Та трохи менше відмасштабуйте середню частину. Середня частина менша, верхня сама більша. Скористуйтесь командою Attach для додавання цих елементів у єдиний об'єкт. Ось таким чином. Перейдіть до режиму ізоляції, натиснувши нижню кнопку. Перейдіть до фронтального виду. Пробачте, в моєму випадку це від зліва буде. Встановіть ці елементи у режимі сплайнів до якогось із боків. Наприклад, ось таким чином. Я трохи збільшу масштабування за цією вісю. Далі перейдемо до режиму перспективи та скористаємось командою cross-section для того, щоб задати профіль майбутньої штори. Ось таким чином. Натисніть праву кнопку миші для того, щоб відмикнути режим cross-section. Додаємо модифікатор поверхня surface. Та отримаємо ось такий вигляд цієї штори. Ми зробили швидко та просто. Мабуть, не дуже реалістично. Встановимо штору у відповідне місце за потреби, завісю відображимо, віддзеркалимо та встановимо ці штори у потрібних місцях. Це, наприклад, перша штора. З шифтом продублюємо, відобразимо. Та встановимо, наприклад, щось таке. Ви бачите, що ця штора має дуже примітивну геометрію. Я натиснув клавішу C7 на клавіатурі, щоб активувати режим відображення статистики, щоб ви побачили кількість полігонів та вершинок. Отже, для того, щоб згладжити ці форми, ми маємо скористатись командою турбозгладження, турбосмус, надати, наприклад, одну ітерацію. Таким же самим чином надаємо турбосмус до цієї частини штори. Якщо вас влаштовує отриманий результат, схлопуємо стек модифікаторів команди конвертування в редагуємий полігональний об'єкт. Це зменшить нагрузку на вашу систему. Далі нам потрібно буде змоделювати диван. Для чого ми з вами створимо бокс та надамо цьому боксу
розмірів. Наприклад, довжина дивана нехай буде 220, а ширина дивана нехай буде 60. Та висота нехай нижньої частини буде 20 сантиметрів. А отже, потрібно надати цій частині назву нижня частина дивану, щоб можливо було легше користатись цим елементом. Встановимо його десь тут. Збережемо на цьому цю частину нашої роботи. Щоб ніякі помилки не заважали нашому моделюванню. А після збереження будь ласка, виділіть цю частину та перейдіть до режиму ізоляції, натиснувши на нижню кнопку. Ми бачимо цей брусок. На цей брусок із дерева ми будемо встановлювати м'які подушки. Ну, відповідних розмірів. Ну, наприклад, задамо розмір за довжиною. Нехай він буде 70, 60 та теж 20 сантиметрів висота. Перейдемо до виду згори та встановимо цю подушку на диван на виді згори. Перейдемо до фронтального виду. Та встановимо цю подушку за фронтальним видом ось таким чином. На глазок. Далі. З цієї подушки ми надаємо геометрії ось наступним чином. Тобто три сегмента. Далі. Можливо, додамо за вертикалью один сегмент. Після цього, як ми це зробимо, перетворимо, надамо назву, тобто подушку дивану. Далі перетворимо, редагуємо полігональний об'єкт, editable poly. І ще раз перейдемо до режиму ізоляції, але тільки для цієї подушки. Отже, ми скористаємось наступним. Перейдемо до режиму редагування вершинок на виді згори. При вимкнутому ігнорі бекфейсінгу виділимо ці 4 точки. Ми побачимо, що виділено 8 вершинок. Тобто на скрізне виділення. А далі створимо за допомогою команди екструд точок в нижню частину для того, щоб у нас ось такі пройми відобразились на цьому елементі. Ви маєте змогу регулювати їх діаметр та їх внутрішній чи зовнішній їх положення. Натискаємо «Примінити». Далі перейдемо до режиму EJ. Видалимо з допомогою двойного клацання та зажатої кнопки миші усі ось ці замкнені контури та скористаємо ще раз командою «Екструд». Та підгонимо ці елементи відповідним чином, щоб у нас
було зроблено щось на кшталт швів. Ось таким чином. Далі зробимо дублікат в режимі референса для цього цієї підушки. Та додамо до цього дублікату модифікатор згладжування Turbo Smooth у першій ітерації або у другій ітерації, щоб полігональність мала ось такий вигляд. Отже, можливий ось такий тип для вашого дивану подушок, але можливо зробити більш чіткі елементи. Для того, щоб зробити більш чіткі елементи, ви на цій низькополігональній моделі можете зробити свіфтлупом додаткові контури. Бачите, ось таким чином ці петлі зможуть підтримувати верхній або нижній контур полігональної структури. Ну, наприклад, ось так. Якщо треба відредагувати подвійним клацанням у режимі IJ, можливо, ці петлі виділяти та налаштовувати відповідну геометрію для цих подушок. Наприклад, ось таким чином. А далі вийдемо з режиму ізоляції. Наприклад, цей елемент нас цілком влаштовує. Ми його сконвертимо в editable полі та зайву подушку видалимо. Отже, видалимо ці два елементи в режимі ізоляції та встановимо навіть згори цей елемент ось тут, на фронтальному вигляді, відповідним чином таке ж. Ну, а відео з перспективи ви маєте змогу розповсюдити декілька разів у режимі інстанса, наприклад, ці подушки таким чином, щоб вони заповняли повністю наш диванчик. Якщо є якісь пустоти, ви маєте змогу обрати, наприклад, одну з цих подушок та відповідним чином за вісю відмасштабувати ці елементи. Отже, далі зробимо ще одну копію для створення бокової частини у режимі копії. Вмикнемо Angle Snap, прив'язку оберту та перевернемо на 90 градусів. У боковому вигляді встановіть цю подушку наступним чином до дивану. Оскільки подушки симетричні, маєте змогу цю подушку продублювати до іншої частини. Ну, наприклад, так, ось так. Але ми бачимо, що не вистачає розміру. Маємо змогу трохи збільшити розмір цієї подушки. Також ми її потім здублюємо. Надамо трохи іншого розміру цієї подушки, для чого скористаємось
модифікатором вільної деформації, Freeform Deformation, FDD, тобто модифікатор вільною деформацією, та оберемо режим 4 точки. Коли ми цей модифікатор додали, ми бачимо, що є каркас 4×4 точки. Зайдемо в редагування цих контрольних точок та оберемо, наприклад, верхні два елемента та трошки посунемо, пробачте, у бік. Для того, щоб надати дивану більш цікавої форми. Наприклад, ось таке. Далі конвертуємо в editable полі, дублюємо цей елемент зажатим шифтом та дзеркалимо на виді боковому, встановлюємо цей елемент на місце. Та ми маємо змогу обрати, наприклад, ось цю подушку, здублювати її в режимі звичайного дублювання, перевернути на 90 градусів та збільшити цю подушку відповідно до стінки дивану на виді згори. Наприклад, зробимо ось такий варіант. Та, можливо, ще завісю ось цієї зробити ось такий варіант. На боковому вигляді можливо відкоригувати цей елемент, модифікатором Freeform Deform надати відповідних вигнутості, випуклості, або ми маємо скористатись вже відомим вам варіантом, коли ми використовували Soft Selection у режимі виділення полігонів. Наприклад, оберемо у режимі Ignore Backfacing ось ці елементи та ось ці елементи, скористаємось активацією режимом Soft Selection, надамо йому відповідного розповсюдження та трохи вигнемо в ту чи іншу сторону ці елементи за потреби. Наприклад, цього нам вистачить. Вийдемо з режиму редагування, а ось такий диван. Вийдемо із режиму ізоляції, а ось він у потрібному місці розташований. Скористаємось інструментарієм, тобто нашими типами текстур, які ви завантажили, наприклад, ось такі текстури. За потреби встановимо модифікатор UVWMap у режимі боксу. Для того, щоб текстура відображалась на цих елементах. Та оберемо якусь текстуру для дивану. Для дивану можливо теж виділити ці елементи, наприклад, боковий, перейти до режиму ізоляції,
обрати на виді згори, наприклад, у режимі Ignore Backfacing. Відповідну кількість сегментів. Так, спробуємо ще раз це зробити. За потреби з альтом видалимо лишні зайві сегменти. Ось це зайві сегменти. От, скористаємось командою detach, наприклад. Де воно? Та ось цьому елементу, наприклад, задамо структуру, фактуру, пробачте, дерево. А інші частини надамо фактуру, наприклад, ось такої тканини. Вийдемо з режиму ізоляції та ще раз, щоб це не робити, здублюємо цю подушку, відобразимо її. Але не тільки подушку, але і верхній підлокотник. Скопіюємо, відобразимо та на віді зліву встановимо відповідним чином. А за потреби надамо текстури. Де ж текстура? Обраної тканини усім іншим подушкам. Та відповідно дерево до нижнього елементу. Ну, щось, наприклад, ось таке. Ще раз збережемо цей документ, натиснувши Ctrl-S або файл зберегти. А далі нам потрібно зробити подушки. Яким чином ми його будемо робити? Будемо робити наступним чином. Створимо бокс, надамо йому розмірів 50 на 50 з висотою 1. Після цього беремо та надамо цьому боксу полігональну сітку, наприклад, 70, 70 на 10. Ось таким чином. Після цього на види згори встановимо подушку над диваном та трошки вище над нього. Та обов'язково провернемо на невеликий кут. Ось таким чином. Скористаємось, надамо ім'я подушка. Скористаємось модифікатором тканини Close. Тип тканини в властивостях об'єкта оберемо. Наприклад, нехай буде сілка. Та далі, щоб з цього елементу боксу плоского створити подушку, ми внутрь надамо тиску, прежора, наприклад, 30 там, якихось єдиниць тиску. Далі ми
додамо об'єкти дивану до взаємодії. Усі об'єкти дивану, ну, крім підлокотників. Усі ці об'єкти виставляємо в параметр collision object. Перевіряємо подушка silk з тиском 30, усі інші об'єкти взаємодії, collision object. Зберігаємо ще раз. Додали self-collision параметр 1. Натиснули кнопку Simulate Local Damped. Після цього протягом 100 кадрів буде вестись розрахунок надування цієї подушки та поступово її під силами тяжіння опускання до дивану. Під час взаємодії дивану з підушкою на неї буде утворюватися різноманітні складки. Ви у зручний для вас час можете припинити симуляцію, додавши відповідних, обравши відповідну форму вашої подушки під час взаємодії з диваном. Оскільки цей процес має займати багато часу, я його зроблю швидким. Мене влаштовує ця форма подушки. Я завершу цю симуляцію, натисну Convert to Editable Poly, встановлю цю подушку відповідним чином десь на диван. Це перша подушка, це інша подушка та третя подушка. Ми їх розгорнемо. За відповідними вісями та встановимо десь на дивану. І надамо відповідної фактури, скориставшись обраними тканинами з глобальної мережі. Наприклад, ось такий варіант. Наприклад, ось такий варіант. Та якийсь варіант ось такий. Збережемо отриману роботу та скріншот та завантажимо до звіту по вашим лабораторним. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре.